Добрий вечір. Столичні теленовини про важливі події п'ятниці. У студії для вас працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. І ось про що розкажемо зокрема. Успішне випробування. Керовані ракети українського виробництва готові до захисту країни. Дарницька ТЕЦ пройшла планову перевірку. Які запаси вугілля, теплоцентралі і чи не шкодять відходи здоров'ю киян? Мелодійний передзвін. У Деснянському районі встановили 6-метровий гранітний карельйон. Останні зведення зі штабу АТО. 27 обстрілів зафіксували від опівночі і до 18-ї вечора. Масованого артилерійського удару завдали російські війська на Луганському напрямку. По Кримському випустили понад півсотні снарядів 122-го калібру. На Маріупольському напрямку ворог накрив мінометним вогнем опорні пункти Красногорівки. Під щільний мінометний обстріл потрапили і наші бійці у Тарамчуку, Широкиному, Лебединському та Мар'їнці. Донецький напрямок зазнає потужних ударів в районі Авдіївки, Зайцевого, Пісків, Світлодарського. Дуги. За минулу добу Україна втратила одного захисника, двоє бійців поранені. Раптові незаплановані військові навчання розпочала Росія поблизу українських кордонів. Міноборони Федерації наказало перекинути спецназ з північного заходу Росії на полігони Південного військового округу. Техніку інженерно-аеродромної служби перебазовують на оперативні аеродроми. Туди й спрямовують літаки і вертольоти армійської авіації. Напередодні Путін провів у повну боєготовність війська біля кордону з Україною, начебто для локалізації кризових ситуацій. На український Донбас свою зброю росіяни перекидали протягом 2,5 років від початку бойових дій. Тепер там кількість танків зросла з 30 до 600 одиниць. Кількість бойових броньованих машин з понад сотні до 1260. Артилерії та реактивних установок залпового вогню зі 110 до понад 1000. Збільшилась також кількість зенітних установок з півсотні до 470 одиниць. За даними української розвідки, Росія регулярно доставляє ешелонами на окуповану територію Донбасу важке озброєння, боєприпаси і пальне. Про це повідомляє прес-служба віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. І Україні є що протиставити російській зброї. Сьогодні завершився масштабний етап вогневих випробувань ракет українського виробництва. Усі пуски пройшли надзвичайно успішно. За словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, на відміну від російських аналогів, українські ракети керовані і саме тому ефективніше і точніше вражають цілі. Сьогодні ж провели і тестування системи керування реактивної системи залпового вогню, яка створена українськими виробниками. Успішні пуски наші науковці, конструктори та виробники – присвятили 25-річному ювілею незалежності України, зазначив секретар РНБО. Політв'язня Ельмі Ульмерова підтримали у Києві на Майдані Незалежності. Акцію організували активісти, волонтери, лідери кримсько-татарського народу. Театральним перформансом продемонстрували каральну систему Російської Федерації, привертаючи увагу суспільства не лише до Ульмерова, а й до інших політв'язнів, котрих неправомірно утримують та катують за ґратами. Зараз Ельмі Ульмеров перебуває у російській психіатричній лікарні у критичному стані. Окупаційна влада Криму затримала його в травні за інтерв'ю кримсько-татарському телеканалу у Києві. Головний меседж – це зупинити каральну таку психіатрію проти Ельмі Ульмерова, це звільнити його з психіатричної лікарні, зняти звинувачення у підриві нібито територіальної цілісності Російської Федерації і зняття цієї кримінальної справи, заведеної проти нього на території Криму. Це заклик до українських державних органів влади. Ми робимо акцію, так, де Ельмі Ульмерова, знаємо, яка в нього складні обставини. Він вже доволі такі, ну, стара, скажімо так, людина. І те, що робить російська влада, зокрема ФСБ або так звана влада Криму, ну, просто не дозволяє нам бути якимись спокійними в цьому плані. Якісні нові швидкі отримали столичні медики. Сотню спеціалізованих автівок «Форд Фієста» передав сьогодні лікарям мер Києва Віталій Кличко. Про оновлення медичного автопарку Вадим Ярошенко. Сучасні, економні та екологічно безпечні. Столичні медики отримали оновлення свого автопарку. 100 нових іномарок допомагатимуть швидше реагувати на виклики пацієнтів. Про такі подарунки водії медичної допомоги зізнаються і не мріяли. Адже до цього незмінно роками доводилось їздити на одних і тих самих машинах. На цьому ми їздили на «Волга» ГАЗ-3110.
Ну, вже ті машини вже давно вже їх надо вже своє виходили. ГАЗ 3110. Волга. Ну, Волги вже в нас от працювали. Чи в його, чи в мене, в усіх. Уже по 16 років машинам вже наше руководство і КМДА вирішило нам виділити нову техніку. Хороша машина, легенька. Удобна. Не сарай же 15-летний, а то 17-летний. Хорошая машина. На ходу легкая, маневренная. Уже давним-давно надо було, як би сказати, щоб дали нам такі машини. І ми дуже раді. Спасибо адміністрації, нашому руководству всьому. Новенький Ford Fiesta Euro 5+, 2016 року випуску. Машини вже пройшли необхідне технічне обстеження та готові до несення служби. Знаходиться кондиціонер, подушки безпеки, самий сучасний автомобіль, який є на сьогоднішній день. Все для того, щоб водій почував себе комфортно, а також медичний працівник. Аби придбати для медустанов такі бажані нові авто, місто виділило з бюджету 30 мільйонів гривень. Всі автомобілі незабаром обладнають GPS-трекерами, аби прокладати найбільш швидкі маршрути та відслідковувати, де перебуває той чи інший лікар. Це нові автівки, які замінюють автівки, яким понад 20 років. Газелі, Жигулі, Волги, які не відповідають жодної критиці, яких більше ми ремонтуємо, ніж вони надають сервіс. Але сьогодні ті люди, які отримують допомогу, повинні швидко, ефективно отримувати сервіс. Тому що здоров'я киян також є одним із ключових наших пріоритетів. Лише у спеціалізованих медичних закладах столиці на сьогодні на обліку перебувають понад 1000 інвалідів першої групи, онкохворих киян та інших пацієнтів із важкими хворобами, які потребують візитів лікарів додому. Ми практично оцими 100 фордами закриваємо первинну і вторинну ланку на місцях. Керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги поліклінік отримають так потрібний цей транспорт. І тепер лікар не буде думати, як доставити до хворого валізу, а він акуратненько ставить, як це передбачено ДТСУ, сідає в цей автомобіль і вчиняє 10-15 пацієнтів відповідні процедури, котрі він зобов'язаний це щодобово вчинити. Втім, у міській адміністрації переконані, якісна медична допомога неможлива без гідної оплати праці. А тому місто піднімає зарплату медикам. Ми робимо все, щоб сфера медичного обслуговування змінювалась. Не може працівник медичної сфери, отримуючи 2, 3, 4 тисячі гривень в місті Києві, працювати ефективно, коли він думає не як лікувати, а як йому вижити. І тому ми знайшли кошти в міському бюджеті, щоб додатково доплачувати кожному працівнику медичної сфери від 800 до 1000 гривень щомісячно. Володимир Рошенко, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Кільцеву дорогу у Києві відремонтують. Столична влада виділить на реконструкцію гроші, повідомив мер Віталій Кличко. Роботи на Кільцевій Київавтодор має розпочати восени на ділянці від повороту на місто Вишневе до розв'язки з проспектом Перемоги. Крім того, зазначив Кличко, столична влада планує збільшити обсяг ремонтів дорожнього покриття до 250 кілометрів. Роботи триватимуть до початку зими, поки дозволятимуть погодні умови. Дарницька ТЕЦ пройшла планову перевірку на якість підготовки до опалювального сезону та відповідність екологічним нормам. Деякі ділянки теплоцентралі зараз на ремонті, утім робота всередині не зупиняється. Скільки вугілля на ТЕЦ і чи не шкодить відходи здоров'ю киян, дізнавалась Вероніка Сектим. Так виглядає вугільне поле Дарницької ТЕЦ. Воно розраховано на 170 тисяч тонн вугілля. Нині ж ресурс наповнює його на 20%. Стоять состави з углем під розгрузку, тобто весь уголь законтрактований. Тому смію завірити, в початку отопительного сезону ми будемо мати достатній запас угля, для того, щоб уверенно войти в отопительний сезон, безперебойно снабжати населення міста як теплом, так і гарячою водою. Наявної кількості вугілля має вистачити на кілька місяців. Утім, цього замало. До початку опалювального сезону сюди мають завести близько 100 тисяч тонн вугілля. Графіки закупівлі, контракти відповідні укладені підприємством. Цього року вже завозиться вугілля українське. От, якщо пам'ятаєте, минулого року це було вугілля з Південної Африки. От, тобто достатньо
такий серйозний шлях це вугілля повинно було пройти, перш ніж перетворитися в тепло для киян. Ну, цього року трошки легше, але це не повинно розслабляти. Якщо ситуація з вугіллям зрозуміла, то досі киян хвилювало питання ще й шкідливості відходів виробництва. Зола, яка утворюється в результаті спалення вугілля, складується у водоймищі на вулиці Здолбунівській. Активісти не раз винувачували підприємство у тому, що відходи забруднюють не лише навколишнє середовище, а й саму воду. Керівництво ТЕЦ спростовує цю інформацію. В текущем году получено заключение Института медицины и экологии имени Марзеева, согласно которому та золошлаковая смесь, которая является отходом работы данной станции, она классифицирована по четвертой категории опасности. Тобто нетоксичні відходи. Саме ж водоймище було штучно створено з початку роботи ТЕЦ понад 60 років тому, аби спеціально захоронювати там золу. Ця водойма не має підземних джерел, які б з'єднували її з іншими озерами. Окрім цього, коли відходів стає забагато, воду викачують, а золу вивозять захоронювати за місто. Ми сьогодні перевірили всі документи дозвільні спеціальних організацій, які повинні бути в подібних об'єктах. Вони є в наявності, вони актуальні на сьогоднішній день. Для себе ми прийняли рішення, що комісійно, тобто міська адміністрація за участю екологічної комісії Київради, буде контролювати стан проб, які беруться постійно. Контролюватимуть як повітря, так і воду, де зберігаються відходи. Порушень на станції під час перевірки не знайшли. Нині вона на частковому ремонті, аби вже опалювальний сезон розпочати безпроблемно. Вероніка Сектим, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Видатному українському актору Богданові Ступці встановили пам'ятник на Байковому кладовищі. На церемонію відкриття прийшли родичі, колеги, представники Міністерства культури. Монумент планували відкрити ще до триріччя від дати смерті актора, але тоді забракло коштів. Автор пам'ятника – одеський скульптор Михайло Рева. Триметровий монумент з бронзи та мармуру має форму перевернутого дерева. Скульптор пояснює, перевернуте дерево за українськими традиціями символізує відхід людини з життя. Ну, три года, я почти 2,5 года лепил. Она же как тут же надо было делать это такими порциями. Ну, как бы у меня есть эта боль, я ее туда. Там у меня есть это, я туда. Я же говорю, там каждый мазок, это можно там до микрона. Он абсолютно співпадає справді з цією роз'ятреною харизмою Богдана Сильвестровича, з цим вогнем, який зараз йде з, як кажуть, землі, з цим свічником хрестоподібним, з украденого щастя, з тими бокалами перевернутими, які Тев'ятевель нам нагадує. Сквер Небесної Сотні облаштували на вулиці Маяковського на Троєщині. А у Деснянському парку з'явились унікальні дзвони Чорнобиля, які відтворюють гімн та українські пісні. Подробиці у Вероніки Сектим. На відкриття скверу Небесної Сотні зійшлись практично усі мешканці будинків, що поблизу. Для них це територія – важка здобич. Тут хотіли побудувати супермаркет. Утім, активісти відвоювали землю і тепер надзвичайно пишаються сквером. Прекрасно! Так гарно, так добре. Ну, слов немає взагалі. Для діток, для нас, теж стариків, теж хорошо, все дуже добре. Новенькі доріжки, майданчик для дітей, озеленена територія. Над кожним метром тут працювали з душею. З'явилась на території і капличка. Місцеві священники навіть провели обряд освячення скверу, аби процвітав з кожним роком. Вже восени тут проведуть фінальні роботи з озеленення. Восени, в жовтні, листопаді місяці планується висадження тут дерев, кущів живоплоту. Буде висаджено більше 2000 кущів, будуть також висаджені дерева, тому що саме восени вони найкраще приживаються. Загалом же по усій столиці зелених куточків має з'явитись понад 70. Лише у Деснянському районі це вже п'ятий сквер, який цьогоріч відкривають. Подолання стереотипу про те, що Деснянський район є спальним, це для нас одне із першочергових завдань. І вже декілька років поспіль ми намагаємося перетворити цей район на більш зелений, на більш ошатний. І створити також нові зони відпочинку і вільного спілкування для деснянців.
Ще одна перлина, якою нині деснянці можуть пишатися – каплиця Карильйону. Шестиметрова гранітна споруда, всередині якої розміщено 15 дзвонів. Найбільший з них важить понад 300 кілограмів. Її розмістили у парку пам'яті жертвам Чорнобильської катастрофи. Свого часу, як ви побачите, ми ввели в експлуатацію сам пам'ятник, ротонда рядишком. Це другий, це третій такий знаковий об'єкт. Будуть ще інші об'єкти, і музей буде тут, і з часом будуть фонтани тут красуватися. Уже з п'ятниці щодня дзвони виграватимуть відомими українськими мелодіями. 4 рази на день по буднях і 2 на вихідних. Звучатимуть гімн України, київський вальс, молитва за Україну та ще чимало композицій. Вероніка Сектим, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Завтра столиця проводжатиме паралімпійців на Олімпіаду в Ріо. Через це частково обмежать рух у центрі Києва. Відтак, з 16 до 23 не пропускатимуть автомобілі на Городецького, від перехрестя вулиці Михайлівської та Костюльної до Майдану Незалежності. Там на Хрещатик, на ділянці від Трьохсвятительської до Прорізної. Задля монтажу та встановлення сцени на певний час закриють усі виходи з підземного переходу на Майдані Незалежності. У місцях проведення заходів обмежать паркування від сьогодні і до 10 вечора суботи. Марш національної паралімпійської збірної розпочнеться після 19 години, а триватимуть урочистості до 22 години. І на цьому ми завершуємо, а вже за кілька хвилин тригодинний ефір розпочинає програма «Столиця». Ведучий Сергій Дойко вже готовий привітатися із глядачами та проанонсувати теми. Дякую, Лілія. В нашій сьогоднішній передачі і в першій, і в другій, і частково, і в третій частині ми будемо говорити здебільшого про економіку. Будемо говорити про соціально-економічну ситуацію, про фінансово-банківську діяльність, про інвестиції, про боротьбу із корупцією. Звичайно, є про що поговорити. Реалізація урядової стратегії подолання бідності, сприяння бізнесу, приватизація, наскільки вона необхідна, в якому обсязі. Кроки влади назустріч малому, середньому бізнесу. Дерегуляція. Є про що поговорити, як і зазвичай. Я закликаю вас активно долучатися до нашої розмови. Гостем першої частини нашої сьогоднішньої столиці буде Анатолій Пешко, доктор економічних наук, академік, віце-президент Академії економічних наук України. І далі в другій частині будемо спілкуватися із Ксенією Ляпіною, головою Державної регуляторної служби України. Тож, будьте з нами, активно долучайтеся до нашої розмови. Я переконаний, буде цікаво. Дивіться і беріть участь у програмі «Столиця» одразу після спортивних новин. Їх сьогодні для глядачів готує Євгенія Золотоверха. І не пропустіть розгорнутий випуск СТН о 21-й. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Донецький «Шахтар» без проблем оформив вихід до групового етапу Ліги Європи у матчі відповіді проти турецького «Башакшехіра». Команда Пауло Фонсекі переграла свого суперника за рахунок класу футболістів і прогнозовано пройшла далі. «Шахтар» повністю контролював хід гри, гірники надійно відіграли в захисті, не нехтуючи швидкими атаками. Хоча першими відзначилися гості. Після потужного прострілу Ісмаїлі в сітку власних воріт м'яч зрізав Атамах. На 70-й хвилині Марлос у штрафному суперника заробив пенальті, який сам впевнено і реалізував 2-0. Після матчу Степаненко емоційно реагував на зауваження Фонсеки. Гравця заспокоювали П'ятов і капітан Серна. Після матчеві емоції зі Степаненком? Нічого серйозного. Просто він не завжди виконував вказівки тренера. В цілому я задоволений матчем. Ми створювали багато моментів, контролювали гру. Спочатку проводжали, тепер чи не щодня зустрічаємо. З Ріо-де-Жанейро продовжують повертатися українці, герої 31-х літніх Олімпійських ігор. У ніч з четверга на п'ятницю в аеропорту Бориспіль зустрічали веслувальників-каноїстів, тепер вже дворазового олімпійського чемпіона Юрія Чебана, а також бронзових призерів Ріо в екіпажі двійці Тараса Міщука та Дмитра Янчука. Хлопці увесь час шуткували. Чебан з приводу того, чи поїде за 4 роки до Токіо на свою 4-ту Олімпіаду в кар'єрі, Міщук та Янчук, чи легко здобути нагороду на перших в житті Олімпійських іграх. Але потім все-таки зізналися. Боротьба у Ріо забрала багато сил, як фізичних, так і психологічних. І наразі найбільше бажання – просто відпочити.
На Олимпиаде не бывает легко, потому что там сражаются сильнейшие, и нужно каждый сантиметр выгрызать самому. Желание уже поскорее приехать домой, отдохнуть от всего этого, потому что это все моральная нагрузка, напряжение. Многие вот сейчас вот по приезду уже поболели, потому что были в таком напряжении постоянно, что очень тяжело было. Радість за нашу країну, що ми вперше в історії взяли на олімпійській дистанції двойки, 1000 метрів медаль. Думаю, це перша Олімпіада наша і такий гарний виступ. Ну, радість за нашу країну, що виховала в нас таких козаків, що можемо поборотися з найсильнішими канаїстами. Олімпійські ігри щойно завершилися. Українці вже здобувають нагороди на інших престижних стартах. Так наші дівчата тріумфували на етапі діамантової ліги у Лозанні. Олеся Повк, Наталія Погребняк, Христина Стуй і Єлизавета Бризгіна перемогли у змаганнях з естафетного бігу 4 по 100 метрів. Ну а наразі це все. До зустрічі.